Людиною похилого віку вважають особу від 65 років. Але не вік говорить про людину, а її вчинки протягом життя. Вони вже здобули той досвід та мудрість, до яких необхідно прислухатися. А тому, як розповідає пан Олександр, свою онучку вчить не тільки словом, а й власним прикладом. Саме головне – бути чемним, добрим до людей, до всіх особливо. Тому що ту любов, яку ти віддаєш людям, таку люди віддадуть і тобі. Оце основний принцип. І мені розказує сказочки. І в свої роки наші дідусі та бабусі не перестають думати про краще майбутнє для підростаючого покоління. Дай нам розумних правителів, усім розумних правителів, щоб кончилися наш от виїзд, щоб вдома була робота, щоб нікуди не виходили. Економіка, треба би се розвивали економіку. Не зациклюватися на своїх руках, а продовжувати займатися хобі та зустрічатися з друзями, радять психологи усім володарям поважного віку. Не менш важливо спілкуватися із молоддю, цим же людям, тому що молодь дає енергію, молодь наповнює, молодь дає підтримку. А це дуже важливо для людей, власне, в похилому віці. Тому я бажаю всім, щоб вони не зупинялися, вони вчилися радуватися життю. А щоб привернути увагу до літніх людей, щороку в Україні та світі 1 жовтня відзначають День людей похилого віку. В Ужгороді свято до цього дня влаштували вперше. Завдяки благодійному фонду Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії вітають піснями і танцями. Звісно ж, і смаколиками. Дідусі, бабусі, на жаль, уже немає. Уже такий вік, що да, вже дорослий, немає. А прийшла з виступом. Виступ привела своїх діток-вихованців з творчого центру «Небо». Ми сьогодні будемо співати. У мене буде сьогодні виступати 5 вихованців, ну, з піснями, з вокалом. Щоб вони відчули себе улюбленими, щоб вони відчули ту радість і ту любов, якою несе наш благодійний фонд «Карітас». Для присутніх організували також імпровізований салон краси, а ще майстер-класи з виготовлення домашніх дрібничок та, звичайно, конкурси із цінними подарунками. Варто не забувати, неважливо, який у паспорті вік. Головне – відчувати себе молодим у серці.